У нашій країні дія мораторії підвищення тарифів на основні комунальні послуги. Проте в уряді та суспільстві широко обговорюють можливість підвищення вартості електроенергії, газу та води. Як стало відомо, централізоване водопостачання та водовідведення подорожчає на початку літа. У середньому рівень зростання становитиме близько 30%. Відповідну інформацію надала національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Дія тарифного мораторію після початку повномасштабної війни поширювалась лише на гарячу воду. З 1 січня 2023 року НКРЄКУ підвищила тарифи на холодну воду на 10-30%. Потім це рішення скасували, а проект ухвали відправили на доопрацювання. У березні також планували розглянути питання, але згодом залишили ситуацію без змін. Передбачалося, що тарифи підвищаться двома хвилями і не одразу по всіх областях. Та не зважаючи на це, у Мукачеві починаючи з 1 лютого 2023 року, були встановлені нові тарифи на водопостачання та водовідведення, в результаті чого з початку лютого міст. Тянам цю послугу рахували за новим тарифом майже 60 гривень. Спочатку відповідне рішення було прийнято виконавчим комітетом Мукачівської міської ради, а згодом для його скасування депутатам не вистачило усього одного голосу. Більшість утрималась або ж взагалі не голосувала. Схожа ситуація повторилась двічі, коли мер міста та директор Мукачів водоканалу зрозуміли, що таке рішення іде всупереч можливостям та інтересам жителів громади, вирішили піти на поступки. Щоправда, знову ж таки тільки на умовах, які диктує міській. Ська влада, тобто зменшили тариф, а не скасували його. Спершу громадськості озвучили, що новий тариф складатиме 44 гривні на час війни. Тоді ж сказали, що проведуть перерахунок і повернуть кошти всім, хто сплатив за золотим тарифом у березні. Але про лютий мова не йшла. Хоча платити за воду за новим тарифом люди почали саме з 1 лютого. Коли і таке рішення не отримало підтримку у людей і депутатів різних фракцій, голова вирішив зробити тариф ще меншим. жителям громади сказали, що тепер тариф буде складати 37 сім гривень. Як Потім виявилось, тариф залишився на рівні 44 гривень, адже вочевидь, чи то навмисно чи мер міста забув, але людям повідомили таку суму без врахування сплати ПДВ. Нагадаємо, у серпні 2022 року президент Володимир Зеленський підписав закон номер 24799, яким вводиться мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення на час ведення бойових дій і на півроку після їх завершення. Тобто, попри заборону глави держави, Мокачево підіймає ціни на воду. Схоже, що Мука... Чиво живе за іншими правилами, писаними міською владою. А навіть зважаючи на те, що вже офіційно централізоване водопостачання та водовідведення подорожчає на початку літа, чому Мукачівська громада йде всупереч всеукраїнським указівкам і приймає власні закони. Така тенденція давно турбує громадськість, адже вони обирають депутатів та мерів, яким довіряють і від яких чекають підтримки, кожна людина хоче, щоб його рідне місто було номер один і щоб прославлялося на всю Україну. Але точно не хотілося б, щоб про Мукачево було відомо тільки за прийняттям скандальних рішень. До слова вчора відбув. Було засідання постійної комісії з питань бюджету та регламенту Мукачівської міської ради, під час якого опрацювали погодження проекту рішень про скасування золотосрібного тарифу на воду та розпуск виконавчого комітету, який втратив довіру Мукачівців. Нагадаємо, більшість депутатського корпусу міськради, а це 18 представників від п'яти політичних сил, вже тривалий час домагаються підтримки цих питань у сесійній залі. І нарешті, сьогодні, на комісії бюджету та регламенту вони були підтримані більшістю голосів. Комісія рекомендувала депутатам підтримати ці рішення на. Есії міської ради додаткове фінансове навантаження на споживачів комунальних послуг під час дії воєнного стану неприпустиме. Тому депутати п'яти фракцій роблять все можливе, щоб повернути адекватні тарифи на воду.